Вітаю! Знову передача «Блондинки чи брюнетки» на ваших екранах. Дивіться, чувак з футбольного поля прийшов. Привіт! Я дерзкий босяк. Дай в микрофон чуть поговорить. На. Здравствуйте, друзья. Это игра, в которой мы определяем победивший цвет волос этой недели. То есть блондинок и брюнеток мы опрашиваем и узнаем, кто принесет нам победу. А проигравший из нас, он чего? Ходит в шортах весь день. Он получит черный конверт, в котором будет наказание, которое придумала наша редакция. А победившую девчулю, например, блондинку, ну или брюнетку, мы наградим двумя билетами в кинотеатр «Мультиплекс». Это наш партнер. Билетик в кино. Жеребьевка? И на. Друзья, зараз буде відбуватися жеребкування. Это первый чемпионат по чувачи на открытой местности. И у нас участвует Славик. И Виктория. Я болеваю за Вику. Вика, ты за кого? За блондинок или за брюнеток? Блондинок. Блондинок. Если побеждает Славик, значит мне выпадают брюнетки. Поехали. Давайте. Раз. Славик, парни. Вика, давай. Вика! Вика! Это договорняк, это договорняк. Все, все, все. Тобі блондинки, мені брюнетки. Чего? Тому що перемогла Вика. І? Ну ладно. Доброго дня вам. Передача «Блондинки чи брюнетки». Граю за брюнеток сьогодні. Треба ваша допомога. Як вас звати? Інна. Інна, дуже приємно. Пограємо? Граємо. Граємо. Хто такий Зевс? Бог. Чого? Зевс. Самий головний бог Олімпа. Самий верховний бог. Так, так, так. Гарант. Так. Добре. Скільки томів у книзі «Війна та мир»? Два. Два тома? Так. Хто такий мальчишки-бальчиш? Мальчик-розбойник-революціонер. Мальчик красавчик? Не, розбойник. Мальчик розбойник. Ми не зустрічались, по крайній мірі, не можу сказати точно. А хотіли б? Мабуть. Нравиться розбушаки. Так. Якими були останні слова Гагаріна перед відльотом? Поїхали. Поїхали. І останнє, що відрізав собі Ван Гог? Палець. Який? Казівний, скажімо так. Казівний. Заважав, у нього два їх все одно. Так, він лишній. Брюнеткам привіт, які будемо передавати? Всім брюнеткам привіт, єдиним. Здравствуйте. Будет у вас минутка? И вы, извините, пожалуйста, такая добрая женщина. Пушок сейчас левитировать начнет. Кто такой Зевс? Знаете? Знаю. Скажите. Бог. Бог чего? Бог любви, кажется, или чего? Может быть. Вы бы хотели, чтобы он был богом любви? Я к этому отношусь так. Не верите в любовь? Не верю. Или в богов? И в богов тоже. Сколько томов есть книги «Война и мир»? 6 или 5. А вы сколько? Читала. Читала когда-то в школе, не помню. До 6-го дочитали? Не знаю, 5 или 6. Точно не скажу, не помню уже. Кто такой мальчишки-бальчиш, знаете? Нет. Вообще? Вообще. Современный персонаж, как вы считаете? Ну, наверное, да. Современный. Персонаж... Чего? Горсовета, может быть? А еще раз кто? Мальчишки-бальчиш. Не слышала, честное слово. Не слышали, да? Какими были последние слова Гагарина перед отлетом в космос? А вот так наугад. Может... Я вернусь. Я вернусь? Не знаю. Хорошо. И что отрезал себе Ван Гог? Давайте что-то блондинкам пожелаем, пожалуйста. Хорошего дня. И вам. Вы корреспонденты, да? Передача «Блондинки чи брюнетки». В який завгодно микрофон можете говорить, я граю за брюнеток сьогодні. Брюнетки. Поїхали, пограємо? Ну, давайте. Як вас звати? Аліна. Аліна, дуже приємно. Хто такий Зевс? Зевс – це бог грому. Ого. Скільки томів у книзі «Війна і мір»? 4. Точно? Точно. Всі прочитали? Не, ні. Ще ні. Хто такий мальчишки-бальчиш? А, я не знаю це. Якісь думки є з цього приводу? А-а. Взагалі? Це може бути мальчик-красавчик, ні? Я навіть не розумію, з якої це сфери. Неважливо. Якими були останні слова Гагаріна перед відльотом? Останні слова? Він сів в космольот. Щось сказав і полетів. А що він сказав? Летіль. Навряд. Так, ну давайте, що? Ну, не знаю, полетів. Полетів, ну а що ж. Не поїхали ж, правильно? Ні. Що відрізав собі Ван Гог? Вухо. Ліве? Ліве. Чи праве? Я не пам'ятаю. Але важливо, вухо та й вухо, так? На автопортреті я не пам'ятаю, за кого. Привітки передамо? Та ні.
Да мы бы уже ответили на эти вопросы. Давайте. Вопросы несложные. Например, кто такой Зевс? Бог. Какой? Не помню. Не помните? Ну это где было? Гремлин. Да. А бог чего? Так наугад просто скажите. Зевс? Да. Земли. Бог с ним, еще какой-то бог с ним. Сколько томов у книги «Война и мир», знаете? Нет. Не читали? Нет. Интересно? Нет. Хорошо. Нет двое детей, нет времени. Кто такой мальчишки-бальчиш, знаете? Мальчишки-бальчиш? Герой сказки. Какой? Не знаю. Нашей? Нет. А положительный герой? Да. Отлично. Какими были последние слова Гагарина перед тем, как он улетел в космос? Шикарные у вас вопросы. Не, вот так вот не знаю. Ручники. Хорошо. И последнее. Что отрезал себе Ван Гог? Усы. Усы отрезал. Или сбрил. Кто такие Зевс? Зевс – это главный греческий бог. Самый главный? Самый главный, так. Над ним більше такого немає. А скільки томів у книзі «Война и мир»? Ой. Читали? В школе сокращенно. По скороченій програмі скільки? Ви два прочитали? Пускай буде два, да. Я по скороченні читала два. Нормальна тема. Хто такий мальчишки-бальчиш? Ще раз? Мальчишки-бальчиш – це хто? Ай, мабуть, це якийсь герой з книги. Який він? Мабуть, дуже маленький, раз він такий розбойник. Це розбійник, так? Не знаю. Роздушака був. Ну, мабуть, так. Чи добрий? Ні, мабуть, він такий, він добрий, але, мабуть, розмішав трошки. Ага. Якими були останні слова Гагаріна перед відльотом? Ні, ну де ви ці питання знайшли? Я не знаю. Він вам не казав? Ні, він мені, я мабуть, Гагаріна, ще не додалася. Я в проєкті, мабуть, ще навіть не була, коли він казав. А чули, хто такий Гагарін? Звісно, космонавт. Давай, так, дивіться, він сів в космольот, щось сказав і... Ні пуха, ні пера. Ні пуха, ні пера, йому всі там стоять, к чорту, Юра! І він полетів, так? Так. Добре. І останнє запитання. Що відрізав собі Ван Гог? Ван Гог, знаєте, хто це? Ох, так. Хто це? Художник. Художник. Так. Що він собі міг відрізати? Вуха. Яке? Не помню. Але якесь одне? Якесь одне, здається. Заважало воно йому? Не знаю, він, по-моєму, сумасшедший був. Трошки, так? Трошки, так. Чи ні? Він трошки, ну так, там щось. Випивав? Я не помню, що випивав, але те, що він, ну, трохи в нього було розстройство психічне, це я пам'ятаю, по шкільній програмі. Здравствуйте! Ох, я не хотел вас испугать. Вы убегаете, да? Ира, ты куда? Не домыли. Ира, домыть иди. Как вас звати? Рима. Рима? Дуже гарне, незвичайне ім'я у вас. Ви не українка? Циганка. Циганка? Ваші очі красиві дуже. Дякую. Пограємо трішки зі мною. О, ні, тільки не це. Я вам 5 запитань, а ви, якщо не знаєте, пропускаєте, я добре? Я не знаю, все не знаю. Взагалі не знаєте? Ну давайте спробуємо. Хто такий Зевс? Давайте будемо вгадувати. Ми граємо, це гра. Хто, як ви вважаєте, хто це такий може бути Зевс? Бог цього. Зевс, я никала і читала в школі, вже забула все. Ну це Бог. Так. А Бог чого? Мар'яно, Зевс, Бог чого? Помагай, сестрі. А нас, знаєте, за правилами ми не можемо приймати підсказки, тому ви маєте самі. Зевс – це Бог навмання. Землі. Зевс – Бог землі. Їдемо далі. Скільки томів у книзі «Війна і мір»? Без поняття. Наугад. 5. Ви не читали? А хотіли б? «Війна і мір» не читали. Добре. А хто такий мальчишки-бальчиш? Наугад. Якими були останні слова Гагаріна перед відльотом? Знаєте, хто такий Гагарін? Угу. Так. І що він міг сказати наостанок і полетіти в космос? Боже, я не знаю, що він сказав. Навмання. Прощайте. Прощайте. Ви вважаєте, що він не повернувся? Прощайте! І все, і на орбіті десь там застряг. Останнє запитання. Що відрізав собі Ван Гог? Ого.
що він відрізав. Так, хто такий Ван Гог? Не знаю. Що ця людина могла собі відрізати, як він вважав, що може бути зайвим? Що він зайвим? Навірно, шостий палець чи що? Шостий палець. Ви вважаєте, що Ван Гога було 6 пальців на одній руці, на лівій, чомусь. І він відрізав собі шостий палець. Я такий не знаю, може волосся. Підстригся, під каре. Хотіли під горшочок. Під горшочок. Приветствую вас. Передача «Блондинки или брюнетки». Поможете мне? За блондинок сегодня играю. Хорошо. У меня 5 вопросов, которые правильно мне в актив. Нет, ну, ничего. Кто такой Зевс, знаете? Да, бог. Бог чего? Ну, самый главный, который по мифам. Угу. Вообще по мифам? Да, да. Выступал? Не-не, но по мифологии. Угу. Да. Так бог чего, не помните? На Земле, ну, да. Угу. Сколько томов у книги «Война и мир», помните? 2 тома. Читали, кстати? Ой, давно честно, это было? Она очень тяжелая, поэтому я больше фильм смотрела. Угу. Кто такой «Мальчишки и Бальчиш»? «Мальчишки и Бальчиш»? Парень, это военное время еще было. «Мальчишки и Бальчиш», который героем был. Угу. Так получается, героем чего? Реальный герой или рассказ, или опять фильм смотрели? Не фильм смотрела. Ну, когда-то рассказ читала про мальчишки Бальчиш. То, что он когда-то еще был, ну, как мелкий разведчик. Ну, положительный герой. Да. Какими были последние слова Гагарина до того, как он улетел в космос? Не знаю, честно. Наугад давайте. Ну, например, ух, тяжко будет, ребята. Еще увидимся. Увидимся. И что отрезал себе Ван Гог? Палец. Какой? Указательный. Да. А зачем, как вы считаете? Нездоровый человек получается. Я не помню, честно. Кто такие Зевс? Бог. Бог чего? Бог. Бог Земли. Ты так думаешь? Уважаю. Хай будет. Скільки томів у книзі «Война и мир»? 7. Ты читала? Нет. Але хотіла? Дивилась фильм. Угу. Кто такий мальчишки Бальчиш? Не знаю. Ну, з мультика, напевно, я так підозрюю, але я точно не знаю. Не знаєш, да й не знаєш. Бог з тим мальчишом-кибальчишом. Якими були останні слова Гагаріна перед відльотом? Зараз скажу. Поїхали. Поїхали і полетіть, так? Полетіли. Ні, ну... Поїхали. Все, правильно. Зарахували ж. Що відрізав собі Ван Гог? Точно. Дякуємо, дякуємо. Але, на жаль, ми не зараховуємо цю відповідь, тому що підказки не приймаються. Давай ще одне питання. Якщо ти знала, ти молодець, якщо не знала, також молодець. Привітки передаємо. Привіт, звичайно. Кому? Передаю привіт. Ансамблю «Сонечко» передаю привіт. Танцюєш там? Ну да. Клас, надо буде якось подивитися. Не танцюю, навчаюсь. Здравствуйте вам. Передача «Блондинки или брюнетки», поможете мне? Сьогодні за блондинок іграю. Если есть у вас минутка времени. В общем-то, если отвечаете, ответы мне в активе идут, и сегодня блондинки победят. Ну и, собственно, я. Кто такой Зевс? Бог. Бог. Древнегрецкой мифологии – бог войны. Сколько томов у книги «Война и мир», помните? Это что точно не помню. Знаю, что не один. 2, наверное. Так, а кто такой мальчишки-бальчиш? Ой, поганий хлопчик був. Плохой? Поганий хлопчик був. Сектант? Ні, він за білогвардійців був колись. Какими були останні слова Гагаріна перед отльотом в космос? Поїхали. І махнули рукою. Откуда ви бачили? Була пряма трансляція? Так. Отак, поїхали. Поїхали. А, отак от. А, чого ж там? Ну і останній питання, наконец. Що отрізав собі Ван Гог? Гог – це, взагалі-то, художник був знаменитий. Так, так, от, кстати, його картини можемо созерцати, пожалуйста. Це Ван Гог? Так. Конь в пустині Білої церкви, тюльпани в Норильске. Так,
да, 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 да. Так, да. Что же он тебе отрезал? Это порнобашта. Житомир, это тоже Ван Гога. Да. Ну, я так и поняла. Он тут хату снимал у нас. Так, не знаю, что да, любую часть тела. Давайте пофантазируем. Что лишнее было у Ван Гога? Ну, не палец, это точно. Пальцы нужны, пальцы нужны. Він малював. Что мог? Ну, прядь кусок. Прядь. Волосы, что ли? Ну, да. Хорошо. Как вы считаете, зачем это делать вообще? Это не любить себя. Может, він новый стиль зачиски. Эти художники нам их не да, понять. Да. Кто такой Зевс, Юлия, знаете? Звичайно, це бог грецької міфології. Бог чого, помните? Ну, взагалі-то він був головним на Олімпії, був богом всіх богів. І «Війна і мир», помните? Так, три тома. Толстой написав «Війна і мир», три тома, по-моєму, якщо я не помиляюся. «Війна і мир». Три тома, так? Ні? Не знаю. Три тома. Хто такий мальчишки-бальчиш? Мальчишки-бальчиш? З російської мови в мене так трішки важкувато, ну. Давайте на українському скажу. Хто такий мальчишки-бальчиш? Мальчик з пальчик чи це не це? Ну це, напевно, якийсь герой якоїсь російської сказки. Не нашинська, ні? Ні. Мог він теоретично бути кузеном мальчика з пальчика? Ну це ви вже зовсім дурні питання задаєте. Я ж не зовсім будинка, я ж крашена. Простите, простите. Что-то себе позволяю неимоверное на этой улице. Какими были последние слова Гагарина перед тем, как он улетел в космос? Не стояла, не бачила. Не народилася ще в той час. И, наконец, что себе отрезал Ван Гог? Волосся, напевне. Локони. Кусочек. Вухо. Левое, правое. Дивлячись, з якої сторони підійти. Якщо зі спини, то право, якщо з in front, то буде ліве. Блондинки і брюнетки бувають одинокі і рижі, як... Здорово. Привітики. Сумний, тому що програли блондинки, брюнетки перемогли. А це означає лише одне, що оцей чорний конверт вручається по цьому білому хлопчині. Не вручається, навіть самим парнішей береться. Уже, уважаемые блондинки, по-моему, мы не раз уже с вами отыгрывались. Я надеюсь, в следующий раз это произойдет. А сегодня я съем 3 перца чили. Горяча штучка. А доки він це робить, я нагороджу першу зустрічну брюнетку квиточками в кіно. Добрий день, добрий день, добрий день. Як вас звати? Мене звати Марина. Є хвилинка? Одна. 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 Більше не треба. Да. Знаєте, це передача «Блондинки чи брюнетки». Дивитесь нас? Знаю, так, да, дивилась. Подобається? Ви особливо. Дякую. Да. Дякую, так приємно. Коротше так, брюнетки сьогодні перемогли. Вам вже нічого не потрібно робити, я вас хочу нагородити двома квиточками в мультиплекс. Кіно любите? Так, да, звичайно. Так? Тоді да. Тримайте. Клас. Це вам. Спасибо. Креатор мультиплекс, це наш партнер. Давайте подивимося, що там дійсно є квиточки. Що? Шпаргалка, вибачте. На екзамен? Так, да, вже була. Здали? Здала. Слушайте, то у вас сьогодні гарний день, дивіться, квиточки да, виграли, екзамен здали. Дякую. Порадуйтесь. Я дуже рада, дякую, звичайно. Кіно? На мелодраму підете? На фільм жахів. А якщо там зайде? Крик? Ні? Крик? Я не знаю. Ну, скажіть, що брюнетки найкращі? Брюнетки найкращі, ви це всі і так знаєте. Один. А він не солодкий, точно? Я лежу, мені печет, що? Ні, давай три, хоч понад скушай. Ну ладно, наказання так наказання. Дивіться передачу «Блондинки чи брюнетки» на телебаченні і на каналі YouTube. You've had the...
боль, страдания и азарт. Смотрите «Блондинки и брюнетки» каждые выходные. И помогайте умом. И сообразительностью. Увидимся.